А це Польща. Наші сусіди. Тут багато красивих та комфортних міст. Серед них окремо стоїть Краків. Це місто в 15 та 16 століттях було столицею Польщі. Зараз Краків другий за величиною та кількістю жителів в країні. Поступається тільки в Варшаві. У Кракові і передмістях живе 2 мільйони людей. В Кракові є на що подивитися. Фахівці радять побувати на ринку та ринковій площі міста. Подивитися на Вавельський замок, Маріацький костел, костел Святого Флоріана, піти на екскурсію до історичного музею. Туристам допоможе Краковкарт. Ця картка коштує 32 долари і за неї ви отримаєте безкоштовний проїзд в громадському транспорті, знижку на трансфер до аеропорту, безкоштовний доступ до 40 пам'яток міста. Є карти на 2-3 дня, є карти для студентів. Втім, Краків має і свою проблему – це повітря. Жителі міста та туристи скаржаться, що місто заволокує туманом. Але насправді це смог. Причини його появи дві. Перша – географічна. Краків знаходиться в низині, біля підніжжя гір, тому тут часто тумани. Друга причина краківського смогу – опалювальний сезон. У Кракові багато старих будинків, де немає центрального опалення, і люди обігріваються по-старому – вугіллям. Крім того, поляки спалюють в своїх печах не тільки вугілля, а й сміття. Але з 2019 року у Кракові вугільне отоплення заборонене. У Кракові часто проходять демонстрації, мітинги та акції протесту проти поганої якості повітря. Борються із забрудненням повітря в Кракові і за допомогою дронів. Запускають апарати з датчиками у повітря і вимірюють, в яких районах ситуація краща чи гірша. От такий Краків зі своєю історією, красотами та проблемами. Сприймайте світ без глянцю.